Друзі, вітаю! В Кремлі заговорили про бажання переговорів із Францією. За дуже-дуже довгий час, який не говорили французи з росіянами, після того, як Путін брехав Макрону, що не збирається нападати на Україну, і переговори завершились тоді нічим, вперше зустрілися два міністри оборони Франції та Росії, після чого вийшов вусатий чорт по імені Пісков і сказав, що Путін готовий зустрічатися з Макроном. На якому це етапі, чи готові з ними зустрічатися французи? От, друге, це те, що росіяни вже бачать, якщо французи введуть війська, то це конфронтація з НАТО. Ну і росіяни явно злякалися в ідеї Макрона, яка дуже сподобалась Україні, ну і, власне, після цього вони почали мочити дружину Макрона. Ну, що ще можуть дозволити собі російські гусари, значить, справжні мужики, чи як вони там себе називають, алкашня ця підзаборна. Ну, зрозуміло, що вони почали нападки на дружину Макрона. От вона їм не подобається. Жінко-ненависництво просто зашкалювало, так що європейські сайти з дезінформації почали слідкувати цілий шквал інформації проти Бріджит Макрон, цієї прекрасної панянки, яка дійсно допомагає своєму чоловікові робити правильні рішення. Ну, а ми завжди підказуємо, щоб вони були по-справжньому антиросійськими, тому більше військ в Україну і швидше переможемо Росію. Давайте все це проаналізуємо, тому що міністри давно не зустрічались, росіяни прям заливають на своїх сайтах цю інформацію, що ось, дивіться, Росія готова зустрічатися. Ну і в цілому, чи ці війська призведуть до зіткнень з НАТО, тому що є позиція Франції, і це теж прокоментували французькі політики. Друзі, з вас підписка на цей YouTube-канал. Більше українців в нашому з вами YouTube-каналі, більше зборів для армії. І друга річ. Ми з вами зібрали 422 тисячі, а треба 822 тисячі, 100, 200, 500 гривень. Це буде найкращий подарунок для наших військових. Купуємо ударний дрон на Херсонщину. Дрон, який знищує російських окупантів. Тому підпишіться, чорна кнопка під цим відео, натисніть на неї. Не знаєте, як зробити самі, попросіть когось, хто поруч з вами. Поїхали. Після переговорів міністрів оборони Франції та РФ, речник кремлівського диктатора Пісков заявив, що Путін готовий до діалогу з президентом Еммануелем Макроном. Лікарню зустрівся, значить, з їхнім військовим злочинцем, своїм так званим колегою. Ну і Пісков одразу вірвався це коментувати. Поки що немає планів щодо проведення такого діалогу між лавами держав, але кремлівський диктатор завжди готовий для того, щоб поговорити з Макроном. Що це значить? Макрон забив на Путіна після брехні й нападу на Україну, трубку не брав, не дзвонив і загалом забув, як його звати. Це призвело до того, що Путіну не вистачає міжнародних контактів, Путін видахся в своїх силах і шукає, прощупує, де поговорити. Макрон, крім заяви про те, що він буде вводити війська в Україну і допомагати Україні перемагати, тримає Путіна в невизначеності. Це говорить про те, що цей план спрацьовує. Потрошки, але спрацьовує. Друге, а військ ще нема. Друге, Путін розуміє, що якщо війська введуть, ламається стара радянська стратегія – засипати людьми, бо нас більше. Друзі, а натівських країн більше, ніж вас. А Індії більше, ніж вас. А Індію, наприклад, ідея Макрона, інтернаціональний легіон, можна наймати по всьому світу. Розумієте? Бангладешців більше, ніж вас. Ось і вам відповідь. І Путін злякався, що цю формулу зламають, і почав шукати доступи до Макрона. Зрозуміло, що Макрон не побіжить одразу з ним говорити, і французи одразу про це кажуть, що, мовляв, дивіться, якщо ми підемо з вами на розмову, і вони не підтверджують цю зустріч, і навіть не кажуть, що готові зустрічатися, але вони кажуть, якщо ми підемо на зустріч до Путіна, тет-а-тет, це сприймуть за слабкість. І вони одразу сказали, що ми знаємо, що Росія буде використовувати все для себе, для своїх виборців, для своїх там еліт, щоб показати, який Путін сильний, Макрон приїхав на зустріч. Шольц уже згадував, як перед війною сидів за тим довжелезним столом, за яким можна було і не помітити маленького Путіна. Ну от, але це ні до чого не призвело.
Макрон теж робив все можливе, щоб не почалась війна, але це ні до чого не призвело. Тому вони кажуть, ну поїдемо, Путін знову по своїх телевізорах покаже своє те, що йому треба, нас використають, кинуть і сприймуть цей жест за слабкість. І вони не бачать потреби комунікувати з Путіним, Пісковим чи будь-ким іншим. От. Хоча Медведєв повторює, що Путін завжди відкритий до діалогу і складних питань, іноді навіть найскладніших світових та регіональних проблем. Путіну треба пояснити одну річ. Найскладніша регіональна проблема – це він сам. Це він сам. Якщо він хоче її вирішити, може зробити як Гітлер. Гітлер вирішив глобальну проблему. Просто зняв багато питань. До речі, і для фашистів в тому числі. Це те, над чим повинні задуматись ті, хто сидять в Кремлі. Коли Гітлер пристрелився, з них він зняв багато відповідальності. Він сказав, так він винен у всьому. Тому і частина втекла в Ріо, частина втекла в Аргентину. Да? От, ось це вам відповідь. І якби там були розумніші, давно б його зачистили, і питання знялося саме собою. І пішли б займатися ІГІЛом і боротьбою з ним. Але в них мізків не вистачає. Тому вони зараз засіли тут, намагаються знищувати наш Харків, типу там створювати так звані санітарні зони, але ми розуміємо, що вони готують наступ. От вони його обстрілюють, вони намагаються зачищати там, де будуть потім іти. Я зранку писав для вас відео спеціально, що відбувається з Харковом. Подивіться його. Це коротка версія, потім ми ще більше про це поговоримо. Надзвичайно важливе, прекрасне українське місто. От, і там є частина, тому що сьогодні був дуже страшний обстріл, подвійні удари. От, це те, що вони робили в Сирії. Так от, чому ще Путін теж намагається запригнути на потяг, про який сказав Макрон? З однієї сторони, це можливість військ введення, що лякає Путіна, бо ламає стару радянську систему засипати от трупами російськими. Друге, Макрон запропонував можливість переговорів під Олімпіаду, типу звести Зеленського з Путіна і домовитися про заморозку. Росіяни кричать, що ніякого повернення кордонів не буде, це мрії України, типу. Ну от Україна каже, ну тоді ніяких переговорів не буде, якщо ви не виводите війська. Це призводить до того, що ідея Макрона під Олімпіаду поки що не працює. І наскільки я розумію, спілкуючись з французькими деякими політиками, то і, власне, і наша сторона сказала, ну окей, якщо вони несуть цей бред, то смисл з ними вести діалоги. Тому поки що історія з Олімпіадою, що там зустрінуться і домовляться, не реалізована. Хоча ви пам'ятаєте, що Зеленський з Путіним зустрічався перед війною, і Аваков туди їздив, і Єрмак туди їздив, і велика делегація була, але ні про що не домовились. Після цього Путін через рік прийшов війною на Україну. Ну от Макрон хотів, типу, Франції почалось, Франції завершити. Але Росія веде дуже неадекватну сторону. Ну і тут, знову ж таки, французи нас не звинувачують, типу, ми не хочемо сідати з ними за стіл, так вони й самі не хочуть з ними сідати за стіл, що насправді дуже-дуже логічно. Зараз дуже важлива історія відбувається, власне, в Макрона, тому що він змінив порядок денний. Росія намагається нас доганяти. Саме тому і з'являються ось ці заяви Піскова. Друга з яких – це те, що вони бачать можливість прямої конфронтації з НАТО, якщо французи заводять війська, Североатлантичний альянс їх дуже лякає. Ну, це читається у всіх заявах Піскова та появах Путіна. Але французи це прокоментували дуже легко та просто. Вони сказали дуже чітку, просту і зрозумілу річ, яка звучить так. Так подождіть, вони це сказали навіть не росіянам, з ними вони не особливо хочуть спілкуватися. Вони сказали це американцям. Дивіться, ну у нас же в Франції були війська в Африці, їх там атакували, когось вбивали. Але ж ми ж не просили вас вводити НАТО в Африку. Ні, то і тут не будемо просити. Все, типу, вибивають з російської пропаганди цілий пласт інформації. І тут, мені здається, навіть коментувати нічого, тому що все зрозуміло, французи не будуть звертатись до НАТО, допомогти хникати і плакати. Французи в даному випадку налаштовані достатньо серйозно. Ми не знаємо поки що, про що говорив Лекорню з російським міністром оборони, а це французький міністр оборони. Я думаю, що пройде кілька днів, я зможу дістати інформацію, з вами поділитися, бо поки що ці заяви можуть бути для інформаційного шуму і відволікання. Тут важливо, щоб нічого про нас вони там не говорили, щоб за нас не домовлялися, бо всі знають одну істину. Без України цей мир не буде стабільним.
Друге, якщо образять Україну, розуміло, що західне лідерство дає тріщину, і далі самі західні лідери будуть бачити, як їхні країни, партнери на Сході, почнуть сипатися. Ось це те, що вони повинні розуміти. Ну і, власне, після заяви про війська російська пропаганда почала атакувати навіть не Макрона. Путін – це от такий типовий боягуз, підла істота, яка починає атакувати в спину. Він атакує дружину Макрона, от, що дуже дивно, яка не лізе в політику, яка займається, власне, всім тим, чим має займатися французька перша леді. От, вона високоповажна, вона інтелектуальна, вона частина французьких еліт. Ну от вони її почали атакувати, і французькі сайти, європейські сайти, які займаються боротьбою з пропагандою, одразу почали все це відслідковувати і казати, ну, типу, ви серйозно, дезінформація просто зашкалює, на що стільки брехати. Ну, от, але росіяни наняли своїх тролів, ботів, центри дезінформації, ну і побігли бити по Франції та прекрасній дружині Макрона. Називають Францію імперіалістичною, розпалюючою війну, нацистською, русофобською. Ну і ще цілий просто перелік якихось непристойностей, які тільки вміщаються в голову Путіна, Кабаєва, і Піскова і Медведєва. Щось давайте разом ненавидіти Францію. Хоча голова їхньої розвідки – великий франкофіл. Діти, значить, вчилися в Сорбоні, сам, значить, там виплачував різні ці стипендії через своїх дітей. Ну, а що ж сталося? Що ж ви так атакуєте? Тут Пісков кричить, давайте дружити, давайте домовлятися. От, а з другої сторони беруть і атакують. Це відповідь проста. Означає дуже просту річ. Ось в цьому є суть Росії. Вони вас намагаються обняти, а з другої сторони ножом б'ють в спину. Це така Росія, і в них немає закритих тем, в них всі теми нормальні. Значить, мочити дружину – це нормально, бо так роблять настоящі русські мужики. Розумієте, потім же ж Путін приїде в Париж і буде казати, ну це ми її били інформаційно, бо ми її любимо. Ну так виходить. От, тому це все зараз складається в один зрозумілий пазл, от, який насправді розкусили французи, і вони кажуть, що з Путіним зустрічатися – це проявляти слабкість. А Франція зараз по чуть-чуть починає проявляти себе з позиції сили. Бо Франція розуміє, якщо Трамп виходить з НАТО, вони єдина ядерна держава в рамках ЄС, і їм доведеться протистояти з Росією. Вони до цього потрошки готуються. І ця стратегія невизначеності піджарює Путіна на сковорідці. І Путін на це ведеться. Бо коли казали, що це не працює, дивіться, меседжі Піскова пішли. Значить, працює. Путін все-таки це чує, бачить і боїться введення французьких військ в Україну, щоб пан Ющенко, який керує французьким інтернаціональним батальйоном, все-таки повернувся на батьківщину своїх пращурів. Ну, от, ми знаємо, що Путін ненавидить Ющенка і Віктора Андрійовича, і, власне, я думаю, що це навіть не однофамілець, а якийсь його далекий родич. Ну, от, всі козаки були братами, тому в даному випадку явно це нервує Путіна. Він боїться, що стратегія його мобілізації буде зірна. От він зараз збирає 300 тисяч своїх, власне, підопічних на призив, а Україна може отримати, наприклад, я зараз не говорю про конкретну цифру, наприклад, 500 тисяч французів. Або не французів, під французьким прапором, індуси, бразильці, я не знаю, ще які інші громадяни, навіть не з НАТО. Навіть не з НАТО. Ось це може бути нелінійна відповідь на путінську і пропаганду, і маніпуляції, і агресивну війну. Завершуючи про пропаганду, експерти ЄС звернули увагу на поширення дезінформації про те, що Франція нібито масово вербує солдатів в інтернеті, що, очевидно, не відповідає дійсності. Про це написав, до речі, сайт EUVS Disinfo. Є проєктом групи стратегічних комунікацій Європейської служби зовнішніх справ дипломатичного відомства ЄС. Ну, це підопічні Бореля. Проєкт запустили в 2015 році для аналізу дезінформації. Ну, зараз вони показують ось такі речі. Незважаючи, пише сайт, на суперечки навколо висловлювань про можливе відправлення західних військ в Україну, Макрон відмовився відступити, наполягаючи на тому, що його заяви були добре продумані, але також підкресливши, що Франція не буде слідувати логіці ескалації у відносинах з Москвою. Ось так от Макрон нескладним кроком зумів змусити Путіна
нервувати. І це прекрасно. Я вважаю, це найкраще. Але тут треба зробити важливий крок. Перейти від слів до дії. І те, що говорила Захарова, 1500 мало. Давайте більше. Чехи, до речі, докуповують скоро ці боєприпаси і будуть передавати в Україну. Давайте їх підтримуємо, хай інші країни дають гроші і пошвидше ці снаряди приїдуть в Україну. Друзі, ось така інформація. Напишіть, будь ласка, як вам історія, чому Путін змінив свою думку. Дійсно повпливали солдати, яких Макрон може направити в Україну, чи навпаки Путін побачив шанс в мирних переговорах під Олімпіаду, десь там біля стадіону посидіти, поговорити з Україною. Яка з цих подій змусила його через вуса Піскова відправити пропозицію зустрічі або розмови із Макроном? Хоча Путін так вдало 2 роки його ігнорував, одягав гетри і йшов на хокей, а вклав трубку Макрону перед війною. А тут щось сталося, відбувся певний перелом. Чому Росія почала шукати дружби із Францією? Плюс він зняв націоналізацію з Данона, дуже близьких до Макрона бізнесменів. Чому ось цей вихід стався? Напишіть в коментарях. Донат банка PayPal картка, все в описі. Збираємо ще стільки, як зібрали, менше, до речі. От, нам треба 822 тисячі, 422 є, будь ласка, включіться, все є, перекидайте, ну і підписочка. Підписка дуже важлива, чим більше ми збираємо тут підписників, друзів нашого з вами колективу, тим більше і швидше ми зможемо допомагати нашим військовим. Тому підписка, чорна кнопка під відео, поїхали. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.